Брюти, наближаємося, що скоро то це. Перед вами команда Бундесліга. Сайт Фуджі тире Футбін. Ми порівнюємо. Бачимо на воротах Кобільок. Без шансів для Нойера. Нойер уже старий, все, він же своє, як то кажуть, жив. Два центральних півзахисника це Кім Мінджі і Тах. Тах, це цікаво. Кім Мінджі це ще окей. Два центральних півзахисника Брент і Кіміх. Тут плюс-мінус Брент може і Цапа зіграти, в принципі, да? Далі ми бачимо, що у нас лівий захисник це у нас Грімальдо, правий захисник на Суріпон, тут базара зіро, нема питань. Бачимо, що у нас справа Сане, зліва у нас нікого немає, але ми маємо два Цапа. Ой, маємо одного Цапа Вірца, і маємо Кейна, і маємо Гурасі і Ферве. Я думаю, що тут буде, не буде тут Гурасі, тут тільки буде Гаррі Кейн і все. Кого я хочу з цих гравців, це Гаррі Кейн побігати. Минулий тоц в 23-й фіфі був шикарний, мені подобався. І Фрінпонга хотів би. Все остальне Фодер не цікаво. Все інше Фодер не цікаво. Мені релізик, ми бачимо Пінда, Мусіала, Джака. В заданках це, опять-таки, це, ви ж розумієте, що це така інфа висосана з пальця. Унтов, Збіще Сімонс і ще якийсь пацанчик, фамілію не буду вимовляти, тому що не вимовлю. Хотів би тільки Гаррі Кейна і цього красавця по назвою Фрімпонга, Джереві Фрімпонг. Пишіть в коментарях, кого ви хотіли. Приходимо до сайту Футбін і бачимо, у нас тут Кобільок, зліва у нас Грімальдо, справа Фрімпонг, все так само, як там. Тут ми бачимо вже двох інших центральних півзахисників, Упамікано і Касонову, а там був Кім Мінджі і Тах. Хто буде? Я думаю, буде Кім Мінджі і ще якийсь пацанчик. А хто з них, і більше всього, що буде Упамікано. Більше всього, що буде Упамікано. Ну, це не точно, це чисто моя думка. Центральні півзахисники, ми бачимо, тут того у нас Горєцька, ЦП, там його не було, до речі, тут вже Сане, зліва, а не справа. І два Цапніка, це Мусіала і Вірс. Ну, Мусіала, можливо, ну, він ж може в ЦП відіграти, ви самі розумієте. Чому нема Мусіала в основній команді? В принципі, все логічно, тому що той самий Вірс з Байера краще грає, чим Мусіала. Баварія трошки присіла, цей самий Мусіала теж присів. І форварди, Гурасі, Кейн, я думаю, буде тільки Гаррі Кейн, Гурасі. При всій повагі Гаррі Кейн топ. Мінілі Лізік, і ми бачимо, що тут Генрікс. Генріч, Бісті, Джака, Хоффман, Сімонс, Пенда, Боніфаці. Це все Фодер не цікаве, який нам буде. Оце це Фодерина, це все була нападати. Чисто в СБЧ на крутілочку якусь, на, або на якусь хорошу СБЧшку. Якось так, пишіть свій коментарі, кого ви хотіли получити з тоців Бундесліги. Дякую за перегляд.